Всім привіт! Сьогодні будемо грати Single Cheats Go. Загрузка. О, все. Уи. Я купив геймпас. А! Що за корабель? Перший раз такий бачу. What? У мене 0 хп? What? Кльова пружина. А, у мене ідея появилась. Давай. На трубу. Я хочу на трубу. Криси. Давай, давай. Я на трубі. Топово. Шалю на кораблі. Туса. Уй! Кльово. Ой, я зараз до берега долечу. А. Уй! Давай, давай. Бляха. Чому в мене 0 хп? А ми тонемо? Українець. Уй. О. Що за корабель? Тут. Тут вода. Тут вода. Капець. Все, я храплю. Окей, в мене 0 хп, я зараз ще здохну. Так що треба бігти. Біжи, біжи. Хтось написав. Хтось написав. Б. Що за англічан? Труба прозора? Є, я заліз. Блін. Та ну. Дякую, бейкон. О! Фонарик. Маяк, я маяк, я маяк, я маяк. Пігі? Во, хто пише? О! Чого він робочий? Пам. Чому на кораблі роблять фонарі? Go, go, go. Ми на берегу, ми на берегу.
Ой, я переверну зараз його. Уй! Все, пока. Чувак в воду окунувся. Уй! А мені наша взагалі. В мене є кльова штучка. Наша мені на човен. Віртуальний. Все. Ой, не той відкрив. Денс. Тут. Корабель тоне. Він довго тоне, конечно. А що тут ще є? О, це я купив. І оце теж. Де логіка? Rainbow Carpet. Що з цим чудом? Корабель, чекай мене. Ой, я зараз на цей стоп залізу. Давай. А, на нього кожен зможе залізти. Моя любима антенна пішла на дно. Ні. Уй. О, тікай. Ладно, я пішов. 3 вентиля, як в Титаніку. Я не можу дострілити. Yes, idea. Чоловік, стій. Я під кораблю. Ладно, поплив. А то вже здохну тут. А де вихід? Алло? А во вихід. Окей, go. Блін, що ти пишеш? Hello, the item store is jump. Понятно. Ну, скільки шлюбок. Ось графтів тут стільки нема, скільки шлюбок. О, одна плитиста. Бекони. Чому в мене так мало хп? Пропустіть.
Spawn new ship. Що це таке? Що це? Що це? Зараз оцей кусок відвалиться. Я на такому кораблі вже був колись. В цій грі, не в справжньому житті. Давай! Чуваки не можуть залізти. О, вже -1. Скільки в них хп? Мінус ще 1. Давай, ти зможеш, що в тебе вірю. Що звук? Що за звук? Коротше, зараз чекайте другу частину.